декілька раз. Було не один раз, то неділя чи через два дні, чи через скільки він ото дев, а потім пазурами ото дер по дверях, то все, вона не відкривала. Йому би самому ніяк не відкрила би. Чоловік говорив, що сати виходить, а він під дверима ночує. То я йому сказав, говорю, а чого ж ти не взяв його, вивів, бо чоловік накачаний. А він говорить, якось було не то. Говорив, вигнав і все.